Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. I hope you're fine today, and you're ready to start our lesson. Ітак, рада вас вітати сьогодні на своєму занятті. Продовжуємо цикл уроків за темою 4-ї підручника англійської мови Тетяна Будна, 4 клас. І так, тема у нас Sports and Health – спорт і здоров'я. А граматична тема ми продовжуємо сьогодні говорити про теперішній тривалий час. На минулому занятті ми з вами приділили велику увагу цій темі. Сьогодні ми ще раз і ще раз будемо з вами повторювати її і виконувати деякі вправи на закріплення. Хто хоче подивитися ще раз, як правильно утворюється та пояснення вживання цієї форми дієслова у теперішньому подовженому часі, тривалому часі, будь ласка, повертайтеся до попереднього буквально уроку, уроку 1 за цією 4-ю темою. Там я детально виклала повністю весь аспект вживання цієї часової форми. Ну, ми почнемо з першої вправи «Listen and repeat». Вивчимо нові слова, назви ігор. Футбол, футбол, волейбол, волейбол, баскетбол, баскетбол, тейбл-теніс, настільний теніс, бадмінтон, бадмінтон. Футбол, волейбол, баскетбол, table tennis, badminton. Well done. А зараз перейдемо до вправи 2. Grammar focus. І так, present continuous tense. На минулому занятті ми говорили про те, що це та форма дієслова, яка показує дію, яка відбувається саме зараз, у момент, як ми за нею спостерігаємо. Наприклад, саме зараз на малюнку хлопчики грають у футбол. The boys are playing football. Саме зараз дівчата грають, дівчинка з хлопчиком грають у настільний теніс, так? The children are playing table tennis. Саме зараз діти грають у бадмінтон. The children are playing badminton. Саме зараз хлопці грають у баскетбол. So, the boys are playing basketball. Тобто, кожен малюнок, кожна фотокартка показує нам дію, застиглу дію. І ця дія начебто повторюється саме в даний момент. Отже, якщо ви хочете сказати, чим ви займаєтеся в даний момент, ми використовувати маємо present continuous tense. Як він утворюється, давайте повторимо. В принципі, дієслово to be, яке у нас у present simple є дієсловом-зв'язкою, у present continuous перейшло як дієслово допоміжне для утворення форми continuous. Отже, дієслово to be, як і в present simple, для I змінюється на am, для he, she, it воно змінилось на is, а для we, you, they воно змінилось на are. Дієслово за змістом, це, наприклад, слово skate в даному випадку, кататися на ковзанах, до нього ми додали закінчення, яке ing, попередньо прибравши літеру i. Skate у початковій формі пишеться з літерою i на кінці. Ми її прибираємо, додаємо закінчення ing. I'm skating. Скорочена форма I'm skating. He is skating. He is skating. She is skating. She is skating. It is або it's skating. Вона, воно катається на ковзанах. Повна форма і скорочена форма. We are skating. Ми катаємось на ковзанах. You are skating. Ви або ти катаєшся на ковзанах. They are skating. Вони катаються на ковзанах. Замість слова skate може бути будь-яке інше. Play, наприклад, run, throw, кидати, бігати. Щоб поставити заперечення, нам необхідно, що додати до am, is, are частку not. І в скороченому вигляді це буде виглядати так. I am not skiing. Тепер ми взяли вже кататися на лижах. Так? I am not skiing. Зверніть увагу, як у нас am not скорочується. Ніяк. Тобто am примикає до I, до займенника I. А not ми пишемо поруч. I'm not skiing. Я в даний момент не катаюсь на лижах. He is not або isn't скорочено пишемо. He isn't skiing now. Так, в даний момент він не катається на лижах. She is not або she isn't skiing now. Вона в даний момент не катається на лижах.
It is not або it isn't skiing. Воно зараз не катається на лижах. We, you, they, ми, ти або ви, вони, aren't skiing. Не катаються на лижах. А not пишемо скорочено aren't. Так само, в принципі, графічно схоже повністю це am not, isn't, aren't на дієслово to be у теперішньому часі, так, на його зміну. Лише додається тепер що закінчення до дієслова. Дієслово за змістом і закінчення ing. We are not skiing або we aren't skiing. You are not skiing або you aren't skiing. They are not skiing, they aren't skiing. Якщо ми говоримо про питання, то ми am is are виносимо куди? На перше місце в реченні, перед підметом. I – підмет, he, she, it – підмет, we, you, they – підмет. Прошу вибачення за свій голос сьогодні. Окей, отже, винесли am на перше місце. Am I skating? Так? Отже, у нас було стверджувальне речення. I'm skating. Що ми зробили? Am винесли перед I. Am I skating? Чи катаюсь я зараз на ковзанах? Далі. He is skating. Було у нас розповідне речення, ствердження. Винесли is на перше місце. І вийшло, що у нас? Is he skiing? Чи він катається зараз на лижах? Is she skiing? Чи катається вона зараз на лижах? Is it skiing? Чи катається воно зараз на лижах? Окей. І останнє. В останньому реченні. We are skating. Ми катаємося на ковзанах. Так? Are винесли на перше місце і утворили питання. Are we skating or skiing? Тут уже у нас таке альтернативне питання. Ми катаємося на ковзанах чи на лижах. Are you skating or skiing? Ви катаєтеся чи ти катаєшся на ковзанах чи на лижах? Are they skating or skiing? Чи катаються вони на ковзанах чи на лижах? Отже, ось у нас йде табличка, дуже гарна табличка, форм утворення розповідного речення у present continuous, заперечного речення у present continuous і загального питання у present continuous. А в принципі, я зараз цим займаюся, чи ти займаєшся, чи ні. Окей. Вправа третя. Listen and answer the questions. Зараз ми маємо прослухати аудіювання і дати відповідь на наступні питання. Who is skipping? Хто стрибає на скакалці? Who is playing table tennis? А хто грає у настільний теніс? Who is running with a ball? Хто бігає з м'ячем? Who is throwing a ball into the basket? Хто кидає м'яч до корзини? Ну, окей, давайте з вами зараз послухаємо аудіювання. Tim, Frank, Joan, and Fiona are in the school gym. They are doing different sports. Fiona is playing table tennis. So, Fiona is playing table tennis. Fiona. Дівчинка на ім'я Фіона. Fiona, F-I-O-N-A, пишеться ім'я. Fiona. F-I-O-N-A. Fiona. Fiona is playing table tennis. With her classmate. Frank is running with a ball. Frank is running with a ball. Frank. Хлопчик на ім'я Frank. F-R-A-N-K. Frank. Frank is running with a ball. Tim is throwing a ball into the... So, Tim is throwing a ball into the basket. Tim кидає м'яч до корзини. Tim is throwing a ball. The basket. Joan is skipping. They are having fun. Joan is skipping. І Joan стрибає на скакалці. Так, Joan is skipping. Окей, well done. Вправа четверта. Look, say and write. Поглянь, скажи і напиши. І так, нам необхідно з вами утворити заперечне речення у present continuous і стверджувальне. І так, picture one, картинка один. The boys aren't playing basketball. Хлопці не грають у баскетбол. А в чого вони грають? They are playing football. Тобто необхідно що зробити? Одразу сказати, що вони не роблять, так? А потім написати, що вони насправді, чим вони займаються. Окей. На малюнку другому, ну давайте скажемо, що дівчинка не стрибає на скакалці. The girl isn't skipping. The girl isn't
skipping. Дівчинка не пригає на скакалці. She is playing volleyball. Вона грає волейбол. So, she is playing volleyball. She is playing volleyball. Вона грає волейбол. Третє. The children aren't running, наприклад, так? Діти не бігають. The children aren't, а not пишеться aren't разом, так? The children aren't running. А що вони роблять? They are playing table tennis. Вони грають у настільний теніс. They are playing table tennis. Four. Давайте скажемо, що діти, наприклад, не... Ну, що вони грають? Не грають у волейбола, так? The children aren't playing volleyball. The children aren't playing volleyball. А у що вони грають? They are playing badminton. Вони грають у бадмінтон. They are playing badminton. Вони грають у бадмінтон. Five. Наступне. The boys aren't playing table tennis. Хлопці не грають у настільний теніс. А у що вони грають? They are playing basketball. Вони грають у баскетбол. They are playing basketball. Great. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. Exercise 1 in our workbook. Label the pictures. Будь ласка, підпишіть картинки. Volleyball, table tennis, badminton, basketball. Напишіть, будь ласка, різні види спорту і різні ігри, якими займаються наші діти. Права друга. Look at the pictures. Поглянь на картинки. Correct the wrong sentences. І відредагуйте неправильні речення. І так. One. They are playing table tennis. Вони грають у настільний теніс. They are playing football. Вони грають у футбол. Two. They are playing basketball. Вони грають у баскетбол. They are playing basketball. Ну, тут нічого не потрібно відредагувати. Тут все правильно. Correct. Three. They are playing football. Вони грають у футбол. Неправда. Так? Incorrect. Що необхідно сказати? They are playing volleyball. Вони грають у волейбол. Four. They are playing badminton. Вони грають у бадмінтон. Неправда. У що вони грають? Table tennis. They are playing table tennis. Тобто перший вираз тепер правильний для цього малюнку. They are playing table tennis. Права третя. Write questions and answers. Напишіть питання і відповіді до них. Питання починаємо з am, is або are. І так. Are they running? Чому are? Тому що they. З they ми використовуємо допоміжне дієслово to be у формі are. Are they running now? Yes, they are. Чому ми обираємо yes? Тому що стоїть галочка. Якщо хрестик, ось наступне речення, ми скажемо no. Is Mary skipping now? Skipping. Is Mary skipping now? Skipping пишемо з двома літерами P. Подвоюється літера P. Is Mary skipping now? Відповідь no, comma, she isn't. Ні, вона зараз не стрибає на скакалці, так? No, she isn't. Ще раз. Is Mary skipping now? No, she isn't. Наступне питання. Is Nick jumping now? Is Nick jumping now? Чи Нік зараз стрибає? Yes, comma, he is. Так, стриба. Yes, he is. That's all for today. На цьому це все. Таким було сьогодні наше заняття з англійської мови. І так, повторили сьогодні тему Present Continuous, форма теперішнього часу, яка має назву Continuous. Дія, яка відбувається в даний момент, саме зараз. Повторили утворення розповідного речення, стверджувального речення, заперечного і питального речення. Ну, а також вивчили багато додаткових назв різних ігор та видів спорту. На сьогодні це все. До нових зустрічей. Не хворіймо. Goodbye.